З-під Дебальцеве на свято 54-й розвідувальний батальйон святкує свій 72-й день народження. День святкування розпочався із зустрічі військовослужбовців, які повернулися із зони АТО у відпустку. Нерозібрані речі та ще така довга дорога додому. А поки що загальний збір у частині та святкування уже бойової ювілейної дати. Рядовий Пащенко, водій, в зоні бойових дій перебував понад 4 місяці. Відзначає, що після оголошеного перемир'я в деяких районах таки стало тихіше. На даний час ситуація стабільна, тобто пострілів, в принципі, дуже таких великих зі сторони тої сторони, скажімо, сепаратистів немає, як було раніше. Більш-менш спокійна ситуація зараз, іменно в тому регіоні, там, де ми знаходимося. Нині 54-й окремий розвідувальний батальйон дислокується в Новограді-Волинському та входить до складу 30-ї механізованої бригади. Втім, свій бойовий шлях почав у буремні роки Великої Вітчизняної війни і неодноразово відзначався успішними діями в боротьбі з противником. За що був нагороджений 3 орденами, от у нас є гвардію був отриманий Олександра Невського, Богдана Хмельницького, Михайла Кутузова 3-х ступенів. Ось. Батальйон на сьогодні нараховує досить таку серйозну організаційно-штатну структуру, продовжує виконувати задачі в секторі виконання, практично в смузі всього сектору виконує задачі. Ось. Батальйон, колектив хороший, такий перспективний, і яка в дальнішому всі задачі, які покладені на батальйон, виконуються в час і в термін. Вперше за рік перебування на сході країни більша частина особового складу батальйону повернулася на місце постійної дислокації. А відтак керівництвом було прийнято рішення відсвяткувати 72-ту річницю з дня створення батальйону та відзначити грамотами та нагородами військових розвідників. Небайдужі люди з радістю взялися за організацію свята для хлопців і привезли з обласного центру концертну програму. Я згодилася взяти на себе проведення концерту, тому що ці люди, які повернулися, які є військові, які цілодобово перебувають на вахті, на сторожі нашого здоров'я, вони потребують надзвичайно великої любові від нас. Святковий концерт подарував позитивні емоції та радість зустрічі з рідною землею, де вірять і чекають. За життя на смерть, саме з таким девізом сьогодні 54-й розвідбат виконує своє завдання на передовій і з впевненістю наближає нашу спільну перемогу. З цим батальйоном дуже приємні, в принципі, командування, всі професіонали. Тобто я радий, що я попав іменно сюди. Враховуючи сьогодні суспільно-політичну, щоб швидше закінчилась війна. І всі повернулись додому.